На Буковині масово гинуть смиречники. Цю проблему науковці пояснюють глобальними змінами клімату. А також основним барометром таких змін є, звичайно, температура повітря і кількість опадів у літній та осінній періоди. Наразі в Україні всиханням ялинників охоплено 92 тисячі гектарів лісу, а це понад 8% від загальної кількості цих похідних насаджень. Лише у Берегометському лісомисливському господарстві територія хворих дерев нині сягає 600 гектарів. Наша загальна біда в тому, що динаміка усихання продовжується, процес усихання не припиняється, як не жалко, як не прикро. Першою причиною є пониження рівня ґрунтових вод. Ну, і в загальному це наслідки глобального потепління. Лісники б'ють на сполох, адже наслідки цієї екологічної проблеми набувають загрозливого характеру, який призводить не лише до зниження біологічної стійкості ялинових лісів, а й до погіршення економічного стану лісогосподарських підприємств, оскільки хвору деревину, як правило, не реалізовують, а затрати на її заготівлю та переробку залишаються високими. Так підприємства втрачають мільйони гривень. Вона втратила свою товарну якість. Дана деревина навіть від її реалізації в 2-3 рази менше ми отримаємо коштів, ніж від здорової деревини, котру ми отримуємо після планових рубок, допустимо, головного користування. Проблема всихання ялини європейської вже дійшла до гірських лісництв Буковини. Захворювання з дерев спостерігається на висоті 700-750 метрів над рівнем моря. Коренева система смиречників поверхнева і під час засухи не встигла постачати в крону дерева необхідну кількість води. Відтак, на ослаблених деревах з'явились вторинні шкідники, як короїд типограф. Ще 3 роки тому у Лопушнянському лісництві не було хворих ялинників. Нині ж тут проводяться вибіркові санітарні рубки. Ми вивозимо їх у стані трав, тих сировини, стараємося у якості ділової деревини. Прогрес йде, і ми це не можемо зупинити, але ми боремося з цим. Ми беремо вибіркові санітарні рубки, забираємо ялинники поодиночні, котрі всихають, і так ми боремося з цими явищами. Основне завдання лісівників – локалізувати всихання та осередки за допомогою санітарних рубок. Берегометські лісівники вже знають, як боротися з цим явищем, адже в них був гіркий досвід попередніх років. Сподіваються, що вибіркова система господарювання з впровадженням поступових рубок згодом принесе позитивні результати.